підготували, скажімо так, звернення до вас як до голови комісії, взагалі до всіх членів комісії. Від на даний момент у нас тут потрапилося 29 громадських організацій, які представляють волонтерські та ветеранські організації цієї області. Дуже дякую. Хотів би дуже, щоб ви врахували. Неможливо звільнити керівника одного з найкращих розробчих заходів області на основі обвинувачень двох громадських організацій, керівники яких не можуть вирішувати за всіх учасників бойових дій. На нашу думку, це безпідставні, надумані і необґрунтовані звинувачення директора закладу. Аби підтвердити нашу позицію, ми, представники спілки учасників АТО та громадських організацій, волонтери Волині, висловлюємо свою підтримку керівнику санаторію Проліс. Треба враховувати думку дійсно людей і громадськості, які підписали це звернення, а не двох організацій, яких дійсно співпрацюють з директорією, йдуть на поводу політичних сил. Утверджувати, що хтось йде на поводу, але я розумію, що патріоти Радніщини мають безпосереднє відношення до певних депутатів Верховної Ради, які мають теж свій благодійний фонд «Патріоти Волині», відповідно, який функціонує якраз з політичною метою. Це все мало бути давно приватизоване в приватних руках, тому що господар має бути, а не начальник, який вирішує свої меркантильні питання. Це по-перше. По-друге, коли директор закладу дозволяє собі продавати алкогольні напої під приводом санаторного якогось там коротного лікування чи якихось там медичних процедур, я думаю, давайте слідуючим кроком будемо дім розпусти, будемо надавати масажні послуги під приводом, да? Під приводом того, що це також лікувальні послуги певні, да? Масажі там і є. Ну, то ж є, так, можливо, давайте законом дім розпусти в пролізку, так буде супер все. Знаєте, як на мене, то мені здається, що ми повинні би сьогодні були розглядати не звернення громадських організацій, а, напевно, якісь висновки перевірки компетентних органів, які б ми мали встановити, які там, чи були порушення, чи не були там якісь порушення. Розумієте? Є такі якісь висновки. Головне управління ДФС у Волинській області повідомляє, що 12.10 року працівниками головного управління ДФС у Волинській області проведено фактичну перевірку ресторану «Прожисок», який знаходиться за адресою Кирцівський район, село Гремяче. Виявлено та припинено факти вчинення адміністративних правопорушень, що пов'язані із реалізацією алкогольних напоїв без марок, акцизного податку встановленого зразка, частина перша, стаття 164.5. Та відсутність ліцензії на право розробки торгівлі алкогольними напоями. Я пропоную також, щоб комісія висловила певні рекомендації чи звернення до, ну, будемо говорити, чи до Кабміну, чи до, щоб певні інструкції виробити, або, можливо, вони існують, по торгівлю саме таким видом товарів. Бо на всіх фестивалях народних промислах все одно це буде. І коли буде свято, це реально буде, оці акти фіскальної служби будуть псувати настрій. Ми розуміємо, що це якісний продукт, але він поза законом. Тому давайте ми будемо також, якщо треба, ініціаторами узаконення подібних речей. У нас, з точки зору проведення перевірки, я вважаю, її проводити недоцільно. Тому що якщо ми говоримо, що ми обговоримо лише одне питання – продаж певної алкогольної продукції, яку показували. Цей факт в тій чи іншій формі, він хтось зафіксований, нам повідомили, що щось іншого ви там не встановите. До речі, ми не зможемо це вже встановити, бо факт відбувся в минулому періоді, а переїзд наш чи наш, чи іншої групи буде пізніше. Тепер стосовно того, наскільки є протиправна діяльність саме посадової особи, до якої ви звертаєтеся. Зверніть увагу, шановні колеги, що керівник комунального підприємства діє на підставі двох документів. Це статут підприємства юридичної особи і контракт, який з ними укладений. В першому випадку є види діяльності, і там дійсно написано, що має право вести роздрібну торгівлю любими напоями. Це не було заборонено нашим статутом, яким ми давали повноваження юридичній особі, виконуючи такі-то певні повноваження, вчиняти дії. Виходили ми, до речі, при прийнятті цього рішення, до речі, в той час, із наступного. Якщо питання це не легалізовувати, то завтра біля санаторія за забором з'являться генделики, які будуть робити те саме з більшими порушеннями, куди буде просто народ ходити і, ну, вчиняти те, що він хотів би зробити. Ви не можете поставити такі обмеження в цьому світі, які би сказали, що людина, якщо хоче спожити ту чи іншу продукцію, не знайде її.
вона з'явиться в різний спосіб. Це перше. І друга теза. В самому статуті, в самому контракті ми весь час наполягаємо, щоб директор вів так господарську діяльність, не тільки щоб заробив на санаторії, на його утримання, ну і мав прибутки, бо ще треба, щоб обласні ради повертали. Тому, на мій погляд, якщо ці документи брати, оці, що лежать, їх достатньо для того, щоб розглянути от ті два звернення громадських організацій, про що вони пишуть, які вважають, ах раз на ваші санаторійні бази, де ви дали право оренди, інший суб'єкт господарювання вчинив адміністративне правопорушення, до речі, за яке лише буде передбачено адміністративне покарання, то за це повинен відповісти директор санаторію Пролісу. От як тепер стоїть ситуація. І якщо, знову ж таки, брати матеріали справи, вони дають відповідь на це запитання, хто за можливість продання хорошо, оцієї продукції, конкретно там, пляшечка, яка там намальована на радіонастойці, понесе відповідальність. Якщо підприємець продасть наркотики? За будь-яких умов буде відповідати той, хто продає наркотики. Особа, яка передала об'єкт в оренду, вона передає майнове право використання приміщення, території своєї. Хтось з 29 вирішить, що десь там заратно чи в старій вишві хтось не так працює, принесе листа, і ми знову будемо на цю тему збиратися. Так. Тому зважте на те, що якщо є державний орган контролю, який вже зафіксував факт, ну, порушення відбулося, то давайте ми дочекаємося остаточного, можливо, рішення, ну, там, суду і так далі, щоб розбиратись далі. Що ж ми зараз? Що там нема? Вже деякі Михайлухи там запродають. Як я розумію? А цей прецедент на майбутнє, може повторитися. Ви знаєте, чому така пристальна увага сьогодні до санаторію? Тому що в цьому зверненні Григорія Павловича в кінці зачитую дослівно. А також в односторонньому порядку розірвати договір з директором санаторію матері дитини Пролісок Валентиною Касардою. Тут є вимога звільнити в односторонньому порядку. Через те всі небайдужі люди, всі небайдужі депутати, знаючи, що сьогодні відбудеться комісія, яка, до речі, ніде не анонсувалася, на сайті обласної ради немає абсолютно ніякої інформації про те, що комісія буде відбуватися. Це якось тайно все проходить в закритому такому режимі. На дверях поставили людину, працівника, який не пускав депутата обласної ради на засідання комісії. Оце говорить про вашу відкритість. І наступне. Шановні колеги, дорогі друзі, ну, погодьтеся з тим, що це надумані обвинувачення, це дріб'язкове обвинувачення, тому що дійсно сьогодні перевірили фіскали і є людина, яка винна в цих порушеннях, винна в порушенні закону України, матеріали сьогодні в суді. Вона понесе відповідальність. І мені сьогодні боляче дуже, що сьогодні візитна карточка нашої Волині, це санаторій, один санаторій, який працює сьогодні прибутково, звертаю вашу увагу, прибутково, за який ми стільки дійсно підтримуємо Анатолія Петровича в минулій каденції, ми стільки його відстоювали, воювали за нього, щоб він залишився в обласній комунальній власності, який сьогодні працює стабільно, успішно. Це є санаторій європейського рівня, який вийшов на цей рівень, завдячуючи його керівнику, завдячуючи його колективу. І сьогодні така пристальна увага. Для чого? Я так роблю висновок з того, що сказав депутат Кучер, щоб передати його приватну власність, розвалити, передати. Нащо ви оце все робите? Для кого ви робите? Ну для кого ви робите? Мені гірше зробити? То нащо? Це ж і здівательство, вибачте, над моїми руками, я матері вам можуся. Як ви можете себе так вести? Ну як так можна? Добре ви зрозуміли. Не перебивайте, будь ласка, мене. Не перебивайте. Ви добре мене зрозуміли. Якщо вам так свербить звільнити директора, то ви скажіть, це принаймні буде порядно. Валентина Іванівна, пишіть заяву, до побачення. Я ще раз прошу вас проголосувати за даний проєкт рішення. За основу. За основу. Хто за? Шановні колеги, депутати з партії «Батьківщина» Слабенко Сергій Іванович, з партії «Свобода», блок Петра Порошенка і «Самопоміч» вирішили не з'ясовувати ситуацію до кінця.